Так, маємо Мобула 8, дуже гарний дрон, швидкий та веселий, але камера на ньому дуже погана. Ну як, вона гарна, але знімати з нього нічого неможливо. Та камера Samp Pro 4K, дуже гарна ранкамовська маленька камера, ось така, 16 грам важить, але в неї свого живлення нема. Підключаємо її до цього дрона. Разом з дроном у нас іде купа всякого барахла. Ось іде навіть кабель, який включає, виключає від пальотника керування камерою. Це абсолютно не потрібно. Шнур не потрібен, якісь кріплення не потрібні абсолютно речі. Воно нам не потрібно. З усього набору нам потрібні тільки світлофільтри нейтральні і потрібне живлення. Два дротики плюс і ground. Камера живиться від 5 вольт. Нам потрібен буде ще, ну, звісно, викрутка, пінцет, губка, звичайний паяльник, флюс безотмивочний, ну, якийсь більш-менш нормальний припой низькотемпературний. Я використовую Каїно. Так, нам треба, знімаємо викруткою пальотник, не пальотник, канапу з пальотника, і нам треба на пальотнику знайти живлення. Живиться вона від 5 вольт, тобто ось ми знаходимо, ось ми вже бачимо, що тут у нас 5 вольт, ось 5 вольт. О. Ну, фокусуйся, да. І тут у нас ground. О. Відповідно сюди припаюємо. Червоний до 5, ground до чорного дротика. Ось я скрутив дротик. Ну і зараз буду підпаювати, щоб по розміру воно підходило. До речі, я вже казав, що якщо ви купляєте дрон, то, ну, ви мусите зразу купляти тестер, зразу купляти паяльник, тому що без цього не буде нічого. Ну все, все вимито. Збираємо канопу на місце і чіпляємо камеру. Як? Я зараз покажу. Все зібрано, ну і вишенька на торті кріплення. Як я казав, це укріплення дуже тяжке і воно не потрібне. Тобто беремо стяжечку і в цю стяжечку засовуємо камеру. В нашому випадку дротик може бути як праворуч, так і ліворуч. Тобто монтуємо. Ось, якби, усе. Вага 0,1 грама. Тримається воно досить моцно. Нічого нікуди не вискакує. Нічого з ним не робиться. Витащити його досить тяжко. Але навіть вона може бути багаторазово. Кут якраз такий, як треба. Тобто, користуйтеся.